Today we're gonna play a new game, Resident Evil 7. Ну, блядь, что с того раза не зайшло. Я надел капюшон, бо я у хатки, но. Я у хатки! Hey, baby. Hello! I just wanted to send a quick hello, and I love you. I love you too, baby. Good news. I'm gonna be coming to you. Yay! Yeah. Бот, ты бот! Серьезно? Солодка, бот. Miss you too, baby. I gotta get back to work. I будешь... love you, I miss you so much. I'm sending tons. Bye, baby. Солодка, бой. Ethan. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have... But, оно само. All I can say is that if you get this... Don't. Day. Away. Не їдь, думі, бот. Мама буде бити нахуй. Stay away. Bless. Hello? Hello? It's Ethan. Oh, hey. It's Ну, пропускайся вже, блядь. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. Dead, she's back. She's back to the future. I don't From the past to the back how, to the future, the back to the past. Somehow. To the back to the back to the future to the back. Beautiful. Emotion. I know. 3 years. Пройшло 3 роки, а він ця все одно вертає за човіхов, бати. Ну дурний, бля. Вона здохла, дебіле, не йди туди. Бензин кінчається, дебіле. Рушничок підтягнув, заглушив і вилізає. Диви, ручка на дверках відпала. Йо-йо, я тікав. Це треба на ремонт машину давати, я тобі. This is the place. Мухи літають. Якщо буде ошибка, то я, блядь, комусь йобну. Отвічав! Так, договоріть, я не йду. Задихаюся багато, якщо руками мною махати. Такс. До мене до будиночка веселого і тихого, мирного. А може і не мирного. Мухи кончені, блядь. Димарник, бо. А, він не скаче, я забув. Я його... Опа. Водительське удостоверення? Та це мої тілки, ні? Да. Вот, а це права мої тёлки, бат. Не, ну я, конечно... Так. Я звуку на максимум дав, так що... Якщо я буду кричати, то ви не шарахайтеся. Я закривати двері не буду. Опять якась хуйня там стукає. Буде хтось тараканчики у пацани? Дітки файні. Або руки в натурі як настоящі, бат, ну? Ну не? Ключ треба. Блядь, ну що за звучки, ну серйозно. Що екран так дружить, ти що гониш? Я очкую. Все бойся йти на другий парк, не знаю чого. Опа, даже руки притуляє. Real life, real life, real life. Йобані звучки. Я поняв, треба знайти. О, якусь хуйню би вставити в ту хуйню. Ну що тут за звучки там, бля? Stairs! Буду сходи зараз відкись. Я щось очкую раз то нажимати. Так, касета. Опа. Буду, я вже знаю, де її вставляти. Нове сохранення. Чотенько, чотенько. Мені сі любе. Йдем подивимся телек, касетку. Запустили плей. Derelict house, Тут... Бо, ти матерно! Букаш, ти дебіл! Каже, був, бат. Я що буду... Лол? Я управляю... Лол, я управляю... Новичок? Що там мені не нравится? Опять та сама хата опасана? Ну і нахер я з ними маю йти? Даже ту якась херня, бат. Каже Буба, а ти чуть мися не обісрав дебіл, блін. What's that? Борзий щось, блядь, тут у піджакові, треба, блядь, пізотельник дати. І так вон цей, ба. Лол? Ті самі таракани? А ні, тараканів нема. Андрей!
Clancy, you see where Andre went? Та я добив на то, пацани, ви шо, бля? Where is he? Un-fucking believable! Ви братішки, бля. What the fuck was that? Did you hear that? Та я не знаю, ти що гониш? Давай відкривай двері, бля. Коротше, якщо щось, я на підстраховці, пацан. Andre? Where the fuck is he? What the hell? Так, так, звучки мене прут. You gotta be fucking kidding me. Що там? All right, new deal. А, я понял. Добре, добре, я так теж думаю, давай валити. Або не очкуй, ти. Ти моя тема очкувати. Лізти перший? You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. А, как я по-геройски, бля. Очкуй, бля. Спускайся, бляха. Що чувствую, пацан, зараз мінуснеться, ба. Опа. Андре, здоров, я щось не маю, дяки, давай. Давай, давай, давай. Я... Щось мене не пре. Да? Андре, короче, щось, бля, не маю, дяки тебе. Вийди ти, братішка. Що з ним за херня, бля? Опа. Андрюха... Андрюха! Я бек. І що ти хочеш, бо я взагалі, типу, туди опять пішов? От це речажок ебучий. А я не хочу його юзати, я взагалі не хочу туди лізти. Братан, та я не хочу, бля. Бля, ну нахер. Не-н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 е
Шо тай... Бога ти матерну. Андрей, здорово, бля. Андрюшкин. Ты собі так взял борзу, відкрив? Не, ну я бы видел, что там труп, я бы бекнул. Розумієте, я бы уже бекнул. Бля, не знаю, як мені атмосферно якось похоже жарко буде. Предмет не использую. Мене нема чим ламати. Мія! Маю чим ламати. Болторез. Бля, якщо я зараз відкрию і там, то там нехар якась страшна. Мія! Мія! Лол? Вона жива? Что, правда? Ого. Did anyone see you? Did he see you? Daddy's coming. We need to go. Солодка, чувак не видел 3 роки тёлку, он думал, что она сдохнет и тупо сяк. There. It's there. Там закрыто, чувиха, я тебе обрадую, блин. А нет? Лол. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. Солодка, бля, ты шкода ей нахуй. Вставай. Mia. We gotta get out of here. Just stay here, all right? I'm gonna have a look around. Чувствую, я, бля, доки буду осмотрятися, то її вже тут не буде, бо її, бля, забере тут біч і далі, бля, начнеться двіжуха якась. Якась лялька обосана, знаєш, вона тут? Нахер. Ну, я що казав? То це просто жопа. Лол. Опа! Добрий день, де Мія? Карта. Гостєвого доміка. Окей. Ну і що? Бля, ну що мене так напрягається гра, йоп твою мать? Та що, думаєш? Що тут там такое, бати? Там якась хуйня шипить. Там якась херня, бати. Що за підор шипить? Я тебе не вижу, але я тебе чую, поняв, блядь? Боже, як воно мерзко шипить! Я ся бою, бати. О, Мія! О, Мія! Бога, ти! Матерно. Мія щось збожеволіла, бати. Не піднімайся. Боже, йди нахер. Що з ним, бати?
сопротивляться, бат. Ты что, блядь, хочешь попес, хочешь о мне? Богатый. Да и ляпа со скоро. Не! Да не трогай меня! Так что он робит? Бога, ты зараз ты ляпаса, як дам. Ты нехай. Що ти від мене хочеш? Сопротивляйся, братін. Іди ти нахер, бля. Лол. Що з тобою за херня створить? Бога ти, вбийся ліпше.